Включаємо до нашої розмови лідера радикальної партії Олег Ляшко разом із нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вечір добрий, моє шанування. Вітаю, вітаю. Я вас чую. Так, спершу хотілося б поговорити про ваше рідне місто, якщо мені не зраджує пам'ять, про Чернігів. Наслідок обстрілу окупантами Чернігова лише напередодні загинули 53 людини. Усього ж зараз надходить інформація від мера міста про те, що більше 200 загиблих цивільних унаслідок цього. Чи є, на вашу думку, зараз ризики, що Чернігів може повторити ось ту гуманітарну катастрофу, яку ми спостерігаємо зараз у Маріуполі? Які звістки вам надходять із цієї нашої гарячої точки на українській мапі? Ситуація в Чернігові теж надзвичайно складна, фактично гуманітарна катастрофа. Місто заблоковано, місто бореться, місто не здається, але неможливо ні зв'язатися по телефону, електрики немає, води немає, абсолютно нічого у жителів немає. До речі, справді, місто Чернігів моє рідне, бо я там народився, але Харків не менш рідний. Тому що із Харкова мій батько, і в Харкові я закінчував педагогічний університет імені Сковороди. І Маріуполь не менш рідний, тому що ми дуже багато разом із мером Вадимом Бойченком зробили для відновлення, для розвитку Маріуполя після 2014 року. Кожне місто, яке сьогодні страждає, це біль в серці кожного українця. Пане Олеже, щодо перемовин, так хотілося б у вас запитати. Пан Подоляк, радник голови Офісу Президента, говорить про те, що за кілька днів, півтора тижні, за ось цей проміжок часу, можливо, буде напрацьована певна домовленість між делегаціями. Прогнозувати, звичайно, важко, але як гадаєте, які позиції може окреслити Росія, на які компроміси можемо піти ми? Я не можу зрозуміти, які можуть бути компроміси з тими, хто хоче нас убити. Позиції Путіна зрозумілі. Він же чітко сказав, його мета – це, щоб ми або здалися, або були мертві. Наша мета – це перемога. І щоб ми були живі. Тому, на превеликий жаль, я не вірю у якісь переговори і у їхній ісход. Мир. Який мир? Японія з 45-го року до сих пір не має мирної угоди з Росією. Росія, скільки буде існувати, вона буде воювати з Україною і знищувати українців. Як це вони почали 8 років тому з Донбасу, з Криму, як це вони продовжують сьогодні по всій країні. Тому мир буде тільки в одному випадку. Коли Україна переможе, коли Росія розвалиться, коли банда Путіна, Лукашенка і всіх його підручних сидітиме на лаві підсудних у Маріуполі, у Чернігові чи в Харкові, які вони сьогодні розтрощили і вбивають там людей. От тоді буде мир. До тих пір, поки буде існувати путінська Росія, до тих пір вона буде становити смертельну загрозу для майбутнього України. І коли мені розказують, що Росія дасть якісь гарантії Україні про те, що не будуть нападати, свіже предання довіряться з трудом. Росія вже давала такі гарантії. В 94-му році, коли підписувала Будапештський меморандум, в обмін на який Україна здала ядерну зброю. Хто забув, там стоїть підпис Росії. І почитайте, вони підписались, що вони поважають територіальну цілісність, гарантують недоторканність, повагу до суверенітету. Росія давала гарантії Україні в 97-му році, коли підписували двосторонню велику угоду про дружбу між Україною і Росією. І теж гарантували повагу до суверенітету і недоторканності. Гарантії Росії не коштують паперу, на якому вони підписані. Тому я не вірю в жодні гарантії Росії. Єдина гарантія, яка може бути, це перемога України, розгром, поразка Росії і відповідальність, кримінальна відповідальність перед фашистськими лідерами російського режиму. Зрозуміло, що Росія причається, і в тому контексті навіть, що Міжнародний суд ООН у Гаазі виніс рішення, аби Росія, що Росія має негайно припинити в Україні військові дії, які вона розпочала 24 лютого. Але ж Росія, зрозуміло, нічого не визнає, для неї жодна міжнародна інституція не становить, не є законом, так, не є власне, керівництвом до дій. Як тоді зупиняти агресора? Зрозуміло, що наші війська, наші територіальна оборона... Росія,
Росія ніколи не поважала закон. Росія завжди чхала на міжнародне право, на інституції, використовувала виключно в власних інтересах. Путін, цей лідер фашистського режиму в Росії, вважає, що по праву сили вони можуть підкорювати, нападати на сусідів, захоплювати території. Проти лома нема прийома, крім другого лома. Тому треба не умовляти Росію, щоб вона виконала рішення суду, а змусити силою це зробити. Зараз це роблять наші славні збройні сили. Всі захисники, весь український народ робить те, що мали зробити міжнародна спільнота, цивілізовані лідери мали давно зробити з Росією. Дати їм по зубам. Коли британський прем'єр Джонсон заявляє, що Захід дозволив Путіну у 14-му році проковтнути Крим, і це була жахлива помилка. Я хочу поправити британського прем'єра. Захід зробив цю жахливу помилку значно раніше, у 2008 році, коли Путін напав на Грузію. І коли йому дозволили окупувати частину Грузії. І після того, коли Путіну пройшло захоплення Грузії, він далі пішов на Крим. А зараз він воює проти всієї України. Якби Захід не загравав і не намагався заробляти з Путіним, і дали по зубам йому в 2008 році, не було б ні Криму, ні війни в Україні. Тому треба дивитися глибше. Тепер, щодо того, як зупинити Росію. Росію зупинить наша зброя. Наш опір нашого народу і міжнародна підтримка наших союзників. Хочу нагадати, Сполучені Штати виділили 13 мільярдів доларів на підтримку України. Сполучені Штати, Британія надають Україні найкращу зброю – протиповітряну, протитанкову, зенітні комплекси, комплекси протиповітряної оборони. Це означає, що небо над Україною нарешті буде закрито. Кожний російський фашист, який вилітатиме із завданням бомбити наші міста, це камікадзе, який ніколи живим додому назад не повернеться. Тому що Україна отримає зараз, уже отримує, продовжує отримувати і далі буде отримувати ще більше найкращу зброю, якої немає ніде в світі. Ця зброя є в Сполучених Штатах, в Британії і тепер буде в Україні. От єдина гарантія миру – це сильна українська армія, це сильна Україна і це перемога над фашистською Росією. Усі інші гарантії нічого не варті. Всі, хто нам розказує, що Росія щось буде гарантувати, це закінчиться тим, що ми знову отримаємо війну. Через 20 років, через 30 років, але вони знову на нас нападуть. Тому коли нам переконують, що Україна має мати позаблоковий статус, що ми маємо отримати від Росії якісь гарантії ненападу, ми вже мали 30 років позаблоковий статус, ми мали гарантії Росії, це закінчилось війною. Тому я закликаю всіх, хто сьогодні представляє Україну і веде переговори, в жодному випадку ні на дюйм не відступати у захисті національних інтересів України. Повне звільнення всіх територій, включно з Донецьком, Луганськом і Кримом. І сильна українська армія. Натомість Путін хоче демілітаризації, денацифікації, нейтрального статусу, тобто фактично капітуляції України. Ніхто, ніколи. Капітуляція можлива виключно в одному випадку, коли б Україна програла. Україна ніколи не програє. Більше того, зараз програє російська армія. І це початок їхнього колапсу. Це закінчиться підписанням акту капітуляції Росії у Москві на Червоній площі. А Путін і його пособник, сообщник, білоруський таракан Лукашенко сидітимуть разом на лаві підсудних. Оце виключно тоді буде гарантія миру не тільки для України, а й для всієї Європи. Подивіться сьогоднішню заяву французького президента Макрона. Він закликав готуватися до війни в Європі. Якби вони не загравали із Путіним всі ці роки, а чули Україну, яка закликала надати допомогу і підтримати, не було б потреби сьогодні боятись про те, що буде війна в Європі. Якщо сьогодні німці, французи не перестануть хитрувати, не перестануть і далі намагатися домовлятися з однієї сторони з Путіним, бо газ російський треба, нафту російську треба, ще щось треба, а з другої сторони розказують, що нам допомагають. Справжня допомога не тільки нам, а й французькому, і німецькому і всім іншим європейським країнам – це найжорсткіша політика відносно фашистського режиму в Росії. Припинити купувати нафту і газ. 40% бюджету Росії – це доходи від продажу нафти і газу. Коли вводять санкції, що не пускають там російські кораблі у порти європейські, це не санкції, а це як мертвому припарка. Найкраща санкція – це припинити
змінити. Європа повинна купувати нафту і газ. Це 40% бюджету Росії зразу накрилися мідним тазом. Інша частина вже заблокована на рахунках в Європі. Всі ці гроші повинні піти як репарації на відновлення України, на відбудову народно-господарського комплексу України після перемоги у війні проти Росії. Оце справжній план. Якщо зараз зупиниться на півдорозі, якщо зараз повірити черговим гарантіям Росії, які нічого не варті, це означає, що знову отримаємо в майбутньому війну. Так, я це якраз хотіла спитати у вас про те, чи не задовго заплющували в світ очі на те, що коїть Путін, і тепер фактично відчуває свою безкарність. Ви вже відповіли на моє питання. Ще, знаєте, про що хотіла б поговорити з вами? Днями, знаю, що ви разом із своїми друзями, колегами, колишніми народними депутатами, приїздили до оселі Іллі Киви, який розповідав про те, що скаржився, що йому мало житлової площі. Розкажіть, будь ласка, детальніше. Я перед тим, як розказати про житло цього подонка, яке ми знайшли, я хотів би з вами не погодитися. Світ не заплющував очі на те, що відбувалося в Україні. Світ дуже добре бачив, що відбувалося. Але вони робили вигляд, що вони не бачать. Тому що для них важливіше було це торгівля з Росією. Для Росії енергоносії – це завжди політика. Коли німецький канцлер Меркель переконувала нас і весь світ, що в будівництві Північного потоку-2 немає ніякої політики, а це чистий бізнес, то вона обманювала сама себе. Але неможливо обманути нас, українців. Тому що ми на весь світ кричали і волали, зупиніть будівництво Північного потоку. Тому що ми 30 років сиділи, до 2015 року, сиділи на газовій голці залежності від Москви. І це закінчувалося тим, що перед кожним Новим роком їхали в Москву і просили подачки взамін на дешевий газ. І я хочу сказати, що вчора відбулася історична для України подія. Енергосистема України об'єдналася з європейською енергетичною системою. От вам справжня асоціація і членство в Європейському Союзі. Ми вважаємо, що це фантастична подія, яка назавжди відірве нас від енергосистем Росії і Білорусі. На превеликий жаль, Україна, яка сьогодні закликає не купувати російські товари, сама до війни майже 2 роки. З 19-го року було відновлено купівля російської, білоруської електрики, і за це було заплачено мільярди коштів народних гривень. Ці кошти повинні були піти на українську армію, а не на російську чи на білоруську. Наші гроші, коли ми купували російську електрику. Пане Олеже, про селю Киви ще хотіли б це... Так, пане Олеже, про селю Киви коротко хотілося б ще від вас почути. Що знайшли? А то не житло, там цілий 500 метрів, яке це житло. Це палац в Конче-Заспі, в котеджному містечку, одне з найдорожчих котеджних містечок. Це будинок, який ви показуєте, 500 квадратів, півповерха. І місцеві люди ті ще кажуть, що він скаржився, що йому мало і треба ще докупити. Зрозуміло, що це куплено за ФСБшні гроші, тому що... Судя по декларації, у нього цих грошей немає. Були доходи від Жомової ями, і ті вилучені Вищим антикорупційним судом. Тому я вважаю, що і Національне антикорупційне бюро, і спеціалізована антикорупційна прокуратура повинні негайно провести розслідування, конфіскувати це майно, яке куплено на російські гроші, і кошти відправити в дохід української армії. Там побачили маєток, який ви разом із колегами знайшли. Пане Олеже, я вам дякую за думки. Спасибі вам, що ви знайшли час долучитися до нашої розмови. Олег Ляшко, лідер радикальної партії, був разом із нами на прямому зв'язку.